Сьогодні уряд також схвалює постанову про щорічні виплати загиблим на Майдані. 108 загиблих. Як і в минулому році, так і в цьому році буде здійснена виплата кожній сім'ї загиблих в розмірі майже 138 тисяч гривень. 116 важкопоранених. Загальна сума, яка виплачується з державного бюджету, майже 69 тисяч гривень. 350 поранених середньої тяжкості. Кожен отримує відповідно 34 тисячі гривень. Ми сьогодні приймаємо цю постанову, і я прошу невідкладно Міністерство соціальної політики разом з Міністерством фінансів забезпечити фінансування цих виплат.